Вони люблять зараз говорити, а хто крім нас? Немає альтернативи нам. От дозвольте, ми далі будемо красти, ми далі будемо зловживати, ми далі будемо підривати імідж нашої держави своїми сварками і своєю метушнею. Ну, бо ж крім нас нікого іншого немає. Мені так пригадується, що і в часи Януковича точно таке саме говорили. От влада дуже псує людей, якщо немає контролю зі сторони громади. І саме тому я намагаюся говорити про глобальні речі. А глобальні речі – це є не тільки потрібні закони зараз, наприклад, про вибори за пропорційною системою, за відкритими списками. Це однозначно закон про імпічмент президента. Хто би не був тим президентом, має розуміти, крок вліво, крок вправо, проти закону і проти волі громади – до побачення. Це має бути закон про відкликання народних депутатів України, а також деяких чиновників, наприклад, керівників поліції, землевпорядників. В багатьох країнах світу таке є. Це має бути закон про серйозну судову реформу і виборність суддів, і відкликання суддів. От коли ці закони будуть ухвалені, тоді в нас буде зовсім інша країна, тоді буде реально, ви постійно зараз що наголошуєте, от ми вчимося європейської демократії, язиком балакати лише ця влада може, розказуючи про Європу і про їхню інтеграцію, а ви конкретні реформи європейські не заради галочки, а заради, власне, інтересів народовладдя зробіть. Ну, було і ви того не робите. Було б непогано, щоб почали з ремонту доріг, наприклад. Прикладна штука. І це в тому числі, бо це є певне обличчя держави. Це, до речі, це є інвестиційна привабливість, хороші нормальні дороги, звісно що. А от той же ж офшорний скандал ще яку показав проблему. От проблема подвійного громадянства. Ішлося про міського голову Одеси, десь там виплило, що він на російський паспорт зареєстрував якийсь один із своїх офшорів. А чому не посилюється кримінальна відповідальність за подвійне громадянство? Чому цього немає? Свобода це постійно пропонувала. Розумієте, от бачите, пропозиції свободи постійно відкидають. Ну, ви ж пригадуєте, бо кажуть, бо не на часі. Ну, як Коломойський не смахався тоді, Кремля, казав, що подвійне не дозволене, а потрійне дозволене. Ну, так? От власне. І от власне, це через якраз усмішку. І так, от власне, тому що немає чіткого законодавства. Тому що в нас фактично зараз подвійне громадянство, це ніби є незаконно, але воно реально не карається. Ну, воно просто не визнається. Так, і ми маємо велику проблему. Бо зрештою, згадайте, як війну починала Росія проти Грузії, окупувавши Абхазію і Північну Осетію, от, власне, звільняти своїх громадян, бо роздавали там паспорти направо наліво. І такий план був спочатку в Путіна, коли він хотів окуповувати Крим, роздаючи так само там свої паспорти. І для них зараз це є теж якби певний аргумент, чому вони це роблять. От мене дивує, що ця влада, яка говорила про серйозні реформи, бо насправді суспільство очікувало від постмайданівської влади не якісь, знаєте, дрібні зміни облич в кабінетах, а глобально відповідь на запитання, а яка ж роль держави в нашому житті? Чи держава нам буде гайки закручувати, чи держава нам буде сприяти жити і не заваджати, а навпаки створити закони, як правила нашої з вами поведінки, і неухильно дотримуватися цих законів. Зверніть увагу, що сьогодні плюють на Конституцію, плюють на закони. Ви подивіться, як парламент працює, де абсолютно не працює, скажімо, регламент Верховної Ради. Кожен трактує по-своєму, тобто старі радянські методи, старі методи часів Януковича. Ти при владі, ти сильний, значить, ти можеш робити все, що хочеш. І наплювати на закони, на громаду, на інтереси людей. І лише ти людям починаєш казочки розказувати, що ось бачите, не критикуйте, не рухайте нас, бо війна, бо криза в економіці. А хто кризу в економіці зробив? А хто призвів до такої ситуації? Так вони, власне, це і довели. Бо вони ж не місяць. Той же ж Яценюк прем'єром вже більше 2 роки. Задуматися над цим треба. Розкажіть, будь ласка, про ось цей ваш завтрашній, чи коли там, 7-го, так, допит в головному слідчому управлінні ГПУ на Бориса Гройсмана. Ну, очевидно, все-таки дійсно якийсь, як то кажуть, запах дострокових виборів є зараз в Україні, і тому заактивізувалися правоохоронні органи, останнім часом почали масово викликати свободівців, причому по різних справах. Завтра мене викликають до Генеральної прокуратури по справі Майдану.
І як мені вдалося довідатися через адвоката, який спілкувався з слідчим, коли домовлялися про власне цей допит, то мене, чесно кажучи, це здивувало, але одне з питань, це буде питання, яке стосувалося подій 18 лютого, коли після інформації, а ми тоді перебували в стінах Верховної Ради, що в Маріїнському парку почалися і на Інститутській почалися вбивства людей. Ми тоді з групою депутатів-свободівців вийшли в Маріїнський парк і попрямували до Кріпосного провулку, а потім далі до Арсеналу. І ось біля нарозі Кріпосного провулку і Грушевського нас тоді перестрів Кримський берег. Там будинок офіцерів. Так, будинок офіцерів. Вони стояли якраз перед будинком офіцерів. Нас було десь близько 10 депутатів, народних депутатів, свободівців. І коли вони нас побачили і впізнали, почали в нас кидати отими каменюками, якимись арматурами, патиками. І як з'ясувалося, що є відео відповідне, очевидно, це було відео зі сторони правоохоронних органів. З оперативу, так? Оперативна зйомка. І відповідно, скажімо, по тому факту, скажімо, відкрити кримінальне провадження, і я буду допитуватися саме про, скажімо, по цьому епізоду. Як потерпіли, як свідок? Як свідок, а там, як то кажуть, буде видно. Бо після того кидання тими каменюками, ми ж тоді зібрали групу близько 70 людей поранених, причому навіть з важкими степенями поранення. І оскільки ми знаходилися фактично в оточенні, з одного боку озвірілий Беркут, з іншого боку ті так звані тітушки з Маріїнського парку, якими, до речі, керувала міліція туди. І ви знаєте, що декілька керівників тої міліції зараз за межами України спостерігають за всім тим, що відбувається. Ми тоді 70 людей через власне оту так звану недобудовану гвинтокрильну площадку, ми вивели, скажімо, до Майдану зі сторони заточення. Ми тоді вивели по власне оцій алеї до, скажімо, наших позицій на Грушевського, і тоді вдалося врятувати оцих поранених людей, бо швидких тоді катастрофічно не вистачало, і ми навіть одних ваших колег зупинили, які їхали на зйомку, і я вдячний, що вони погодилися взяти кількох найтяжчих і транспортувати до лікарні. От, власне, з цього приводу і з приводу події 18 числа лютого буде завтрашній мій допит. Часомаль, а глядачі ставлять питання. Лідія Вечірська. Пане Олеже, чи поділяєте ви те, що роблять зараз ваші побратими по сцені Майдану з країною? Чи приєдналися би ви зараз до них? Запитує пані Лідія. Пані Ліда, насправді «Свобода» приєднувалася до тих так званих наших ситуативних союзників свідомо, оскільки тільки разом ми могли тоді побороти режим Януковича. Але ми мали надію, що після поборення цього режиму ми разом зможемо ліквідувати наслідки правління цього режиму, ми зможемо не допустити реваншу диктатури Януковича, який зараз є близький, саме через їхню бездіяльність і антиукраїнську діяльність, і розпочнемо системні зміни і реформи в українській державі, в українському суспільстві. Але, як я вже говорив, тільки прийшовши до влади, вони кардинально змінили свої позиції щодо того, що говорилося на Майдані. Нам тоді довелося розірвати наші стосунки з ними, і, як бачите, вони довели Україну до катастрофи і до просто найглибшої кризи. Пане Олеже, вам дякую. Ми починали цю розмову з Нідерландів, і от запитували наших глядачів, як референдум у Нідерландах вплине на європейську інтеграцію України. Дякуємо, що голосуєте. От варіант прискорить інтеграцію, набирає 3% голосів, уповільнить інтеграцію 56%, не вплине на інтеграцію 41%. Дякую за вашу небайдужість. Далі дивимося новини 112 і повертаємося до розмови з наступними гостями. Очікуємо Антона Геращенка, народного депутата України з Народного фронту, і політолога Сергія Тарана. Отже, будьте з нами.